фільму майбутньому «Український флот. Столітня традиція». Поговоримо про і про історію флоту, і про кіно, і про те, як це кіно добуває фінансування. Отже, природньо першим надаю слово Сергію Малярчуку, продюсеру фільму, автору ідеї і ідейному моторчику заходу. Будь ласка. Доброго дня, шановні гості нашої прес-конференції, онлайн-глядачі. Насправді дуже приємно сьогодні бути тут і представити наш майбутній проект, а саме «Український флот. Столітня традиція». Ну, сказати, що я щасливий сьогодні, це сказати нічого, тому що ця ідея виникла вже досить давно, ще з часів, коли ми почали знімати наш перший проект «Крим, як це було». Це було в 2015 році, і саме коли ми стикнулися з тим, що таке флот, я зрозумів, що це набагато більше, ніж просто приїхати на море і подивитися на кораблі. Тому, коли ми почали розмовляти з моряками, зі всім, хто дотичний до флоту, в мене виникла ідея, що проект більш, ну, більш осягаючий повинен бути в Україні. І таких проєктів має бути більше, ніж один, два, три, тому що Україна – це дійсно морська держава. Що таке флот для України? Це свобода. Я вважаю, що морський кордон України – це не просто кордон, це порти, це вихід в світ. Тому хто саме оберігає морські кордони, що це за люди, з чим вони стикаються, з якими проблемами, з якими технічними завданнями і політичними викликами. Саме через політичні виклики сьогодні, ну, напевно, трішки більше уваги суспільство звертає акценти. Проте документалісти – це люди, які саме вникають в образи тих людей, які саме віддають свою преданість справі і Україні. Можливо, це трошки високо, але я вважаю, що це саме ті люди, які стоять на основах нашої державності. Власне, фільм, який ми започаткували, цей проект, і буде розповідати про історію флоту, його трансформацію, сьогодення, і розуміючи, що було, що відбувається сьогодні, глядачі, суспільство зможе зрозуміти, куди саме ми зможемо прийти в майбутньому. Тому я вдячний нашій команді, режисеру Костянтину Кляцкіну, оператору Павлу Липі, з якими ми вже працюємо не один рік, які втілюють задуми не тільки мої, це напевно, наша спільна робота, яка відповідає, ми як діємо як одне ціле, тому задум – це одне, а відтворити, скажімо, це в кіноматеріалі, і не просто відтворити, а зробити цей матеріал художнім, щоб він був привабливим і не тільки для, скажімо, фахівців, але й для пересічного громадянина, щоб він був доступний, цікавим, як з історичної, так і кінематографічної ваги. Тому я хочу передати слово своєму колезі Костянтину, і він, напевно, розкаже більше, що саме він вбачає в цьому проєкті. Вибачте, я пропоную спочатку переглянути тізер до фільму, тому що робота йде, нині вже є і відзнятий матеріал, і сценарій, звісно, і тізер, який сьогодні презентується. Я пропоную переглянути тізер, щоб розмова була приємною, а потім ми послухаємо пана Кляцкіна. Thank you.
всякі цінності потребують захисту. І часто ціна цих цінностей, вона тяжка. Найменший по чисельності визброєних сил, але у нас всередині військово-морських сил є все. Є піхота, але це морська піхота, є авіація, це морська авіація. Є те, чого нема ні в кого. Кораблі, катера, специфічні військові частини, які виконують завдання в морі. Пилот в то время наблюдал визуально практически все это время действия самолетов-перехватчика российских войск. Он буквально был на нашем правом крыле, ну может 5-10 метров от нашего крыла было уже его крыло. Выявлено там цель номер 2, цель номер 3. В общем, после 12 мы их уже реально перестали считать, потому что оно уже было бесполезно. Командир спрашивает, говорит, сколько последний раз целей? Он говорит, минуту назад было 12, я их уже не считаю. Море – это великий шлях. Море дає нам можливість заглянути в будь-який куточок світу. І ніхто не має стати нас на перепоні. Книжка про історію Великої Британії, вона більше такого. Такої точно у нас поки то не. Ну ми і пишемо. Пишуть зараз і хлопці, які виконують, і дівчата, які виконують бойові завдання. Дякуємо. Дякуємо за чудовий тізер. Дякуємо за чудовий тізер, і тепер ми можемо поговорити про майбутній фільм із його режисером Костянтином Тляцкіним. Всім доброго дня. Одразу хочу сказати, тизер вже є на каналі DocNote Films, так і називається «Український флот. Столітня традиція тизерів». Його можна зайти, переглянути. Нас тут в залі присутній Василь Євтушенко, звукорежисер. Він буде всім вдячний, якщо ви будете слухати тизер на хорошій акустиці або в хороших навушниках, бо він дуже довго сидів і робив звук до тизеру. Ми зараз переглянули візуальні матеріали, які ми зробили в рамках нашої співпраці з Українським культурним фондом. Це було, процес виглядав так. Ми писали одночасно і сценарій, і знімали візуальні матеріали, які далі будемо використовувати для пошуку фінансування і зйомок фільму безпосередньо. Тизер, в ньому ви бачили те, в чому працюють, в якій стихії взагалі живуть наші військово-морські сили. Це море, це повітря. Це те, що оточує їх кожен день. І для нас дуже важливо передати те відчуття, з яким вони виконують свою роботу. Основа військово-морських сил, в першу чергу, це не кораблі, не техніка, це люди. Для нас дуже важливо передати тих людей, ті персоналії, які рухають наш флот зараз, і які були ручаями в минулому. Тому що історія військово-морських сил, як ми заявили в назві, вона має як мінімум столітню традицію, насправді вона набагато більша.
Там можна сміливо говорити, що наші предки прибили щит, там, за легендою, до воріт Константинополя. Це був теж морський похід. І та історія, про яку не говориться, але це абсолютно, ну, зараз зрозуміла Україна, це морська нація. Українці – це морська нація, Україна – морська держава. Багато років ми намагались це якось забути або не звертали на це уваги. Проте протистояння, яке почалось в Криму в 92-му році, мало своє продовження і сумну кульмінацію в 14-му. І, по суті, ця неоголошена війна, яка йде на суходолі, вона йде зараз на всіх наших, обох наших морях. Наше кіно – це... Наш фільм буде, це такий на стикі драми і історичного фільму. Для нас дуже важливо показати сьогодення військово-морських сил і той контекст, в якому історично військово-морські сили розвивались. Тому що, взагалі, наш флот нерозривно пов'язаний з національно-визвольними змаганнями і, по суті, це постійна боротьба за право і за самоідентифікацію, вона, на мій погляд, вирішується насправді тільки зараз. Тому кіно буде про майбутнє, про теперішнє, але опиратись на минуле. Ну, щодо зв'язку... Один раз натиснув. Натиснув. І прибирайте. Ні. Щодо зв'язку з минулим, то у нас зараз на телефонному зв'язку з Одеси історик флоту Сергій Соколюк, капітан першого рангу запасу і кандидат історичних наук. Про важливість такого фільму і важливість все ж таки наукового, а не вигаданого підходу до наявного фактажу, от я сподіваюся, він нам дещо скаже, якщо можна, вімкніть. Зараз ми встановлюємо зв'язок, буквально одну хвилину. Алло? Так? Доброго дня. Говоріть, будь ласка, пане Соколюк, ви в ефірі, вас слухають учасники прес-конференції у Києві. Вітаю всіх учасників прес-конференції. Я так розумію, що проблемне питання, яке я повинен висвітлити, це питання військово-морської історії України. Чи не так? Саме так. Дякую. Дякую за надану можливість. Що таке військово-морська історія України? От що це таке за явище? Ну, якщо взяти з точки зору Російської Федерації, то в Україні немає ніякої військово-морської історії. На її погляд, що і у флоту України немає, як ми бачимо, ця вся інформаційна робота, будемо так казати, вона велася всі ці роки. Ми бачимо практично з першого дня незалежності, з перших днів створення українського флоту. І доводили, де тільки можна, що нема такої. Чи не так? Ну, саме. А фактично... Історія військово-морської справи України сягає в далекі тисячоліття, ледве не 2000-ну історію. Відколи на теренах України, сучасної України, зародилося, розвивалося мореплавство і військове мореплавство, зокрема. Ну, якраз от вчора саме відбулася... Прошу. Пане Сергію, у нас тут прес-конференція, давайте поговоримо більше про важливість популяризації історії флоту і, зокрема, через кіно. Тому що... Не можу з вами не погодитися. Щиро дякую за це питання. От саме популяризація історії флоту. Я вже сказав про дані коріння саме військової справи, саме на теренах України. І якщо взяти з точки зору кіно і взагалі військово-морської історії, до речі, вона тільки ця військово-морська історична наука, вона по суті зараз в Україні тільки переживає процес становлення. І безумовно, дуже важливим в цій справі є роль кінематографа.
художнього, документального і таке інше. Мені приємно констатувати той факт, що я мав за щастя і честь долучитися до такої справи, як зйомки документального фільму ще далекому 95-му році. Якраз завершальні, скажімо так, кадри йшли зйомки, це в липні 95-го року на морському кораблі фрегаті Гетьманця Айдачні, тоді сторожовому кораблі. Фільм «Загибель ескадри». Режисер Володимир Живолуб. Текст від автора читав Кость Петрович Сіпанков. І якраз цей фільм був присвячений подіям 17-18 років на Чорноморському флоті. Цей фільм пройшов десь один раз по екранах і, на жаль, про нього забули. І як цей фільм був актуальний в 2014 році, представити його. Наступна стрічка вийшла, мабуть, більше ніж через 10 років, документальний фільм «Тризуб Нептуна» Івана Канівця. Це теж якраз цей фільм, але вже сучасними новітніми технологіями, присвячений саме тим же подіям. І от знову цей фільм теж не пройшов у нас в 2014 році, коли б треба його, я не знаю, там, чи на день ВМС показувати, таке інше. Ну, зараз от, слава Богу, пішла там у нас черга, були у нас, як ми пам'ятаємо, «Хоробрі серця» там працював там цей Таблаєв. Так, і от зараз документалістика пішла. «Крим, як це було», за що дуже-дуже вдячний за, і за інші фільми, які виходили і розкривали цю проблему, це 2014 року, що відбулося. Зараз десь там вже завершується робота, чи вже завершена, про подвиг екіпажу тральщика «Черкаси» і таке інше. Але все ж таки цієї роботи недостатньо. Я навіть мушу сказати, що навіть це стосується і не тільки документалістик чи кіно як такого, а в цілому проблеми відображення життя флоту, ну, крім там журналістських речей, там в періодичній пресі і таке інше, в художній, наприклад, літературі, документалістиці, або, я не знаю, що це, публіцистиці. Чому? Тому що єдина книга, яка вийшла художня про військово-морські сили, це на початку 2000-х років, здається, в 2004 році, 2004 році, Юрія Бедзика «Штормове попередження». І, знову ж таки, мав честь редагувати її, ця текст там і таке інше. Це єдина книжка за мотивами, повість, за мотивами подій 92-го року з СКРа 112-го. Але це за мотивами тих подій. У 2003 році до Дня ВМС України в Севастополь прибував до нас військово-морські сили письменницький десант із Києва. Три письменника – Петро Вікович Осадчук, Лілія Золотоноша, Ігор Гургула і кримські письменники. Ну, але, на жаль, результатів цієї поїздки, ну, я не знайшов. І не знаю, що не було реального втілення, якісь твори і таке інше. І от, як ми бачимо, проблема ця постала особливо гостро, постає зараз особливо гостро, з 2014 року особливо і до сьогоднішнього дня. Саме у відтворенні історії флоту, популяризації флоту. Разом з тими стрічками, які я вже назвав, повинно, мабуть, все-таки на прикладі інших закордонних, зарубіжних, все-таки цю роботу треба піднімати, щоб вона набирала, ну, піднімати на інші щаблі. Тому що все-таки це наймасовіше із мистецтв, кіно, так? За визначенням класика. Дякую, пане Сергій. Справді це дуже цікаво. І я гадаю, що історики мають виступати консультантами, допомагати, і, як ви зазначили, письменникам, і передусім тим, хто робить візуальну історію, популяризує візуальну історію кінематографістам. Дякую вам за включення. У нас на зв'язку ще одна людина не з Києва, а з Одеси. Це Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу Військово-морських сил України з питань євроінтеграції. Є у нас зв'язок? Євроатлантичної інтеграції. Євроатлантичної інтеграції. Так, ну, власне.
є. Алло. Алло, доброго дня, пане Андрію. Це вас турбує Київ. Ви берете участь у прес-конференції, присвяченій тізеру фільму «Український флот. Столітня традиція». Скажіть, будь ласка, наскільки вагомим ви вважаєте от таку популяризацію флоту, і чи важливо це для самого флоту? Може, є, ну, якісь нагальніші речі, ніж знімати кіно? Ну, дивіться, ну, перш за все, найкраще вітання з морської столиці нашої держави України, міста Одеса. Зараз ми тут дуже інтенсивно працюємо над тим, щоб захистити нашу державу з морського напрямку. Я хочу сказати, що у нас є досвід співпраці з цими, з цією командою документалістів з 2014 року, коли після анексії Криму ми перебралися до міста Одеси, до півдня України, розташували підрозділ військово-морських сил, кораблі, авіацію, морську піхоту. І тоді вийшов цей перший фільм «Крим, як це було», і він був надзвичайно популярний серед особового складу військово-морських сил, серед населення України, навіть за кордоном. І коли виникла така ідея продовжити цю роботу, і звернулась ця дуже така активна і креативна команда до командування ВМС, ми цю ініціативу підтримали, тому що це дуже важливо. Це популяризація служби військово-морських силах, це показ того, наскільки важливим є аспект морської безпеки для нашої держави. Це показує роль військово-морських сил, особливо людини, військової людини, яка захищає нашу державу і наших людей. Ну, минулого року ми опрацювали стратегію розвитку військово-морських сил 2035. Повністю в цій стратегії було включено погляди розвитку Національного військово-морського флоту відповідно до стандартів НАТО. Так от, бойовий потенціал військового організму НАТО, він складає з трьох складових. Перше – це концептуально, це керівні документи, тактики, оперативне мистецтво, стратегія. Друге – це компонент фізичної сили, це зброя. І третій – це мораль особового складу. І от цей продукт, цей фільм, він дуже допомагає для командної згуртованості наших моряків, наших морських піхотинців, наших морських льотчиків, для того, щоб виконати завдання по захисту нашої держави з моря, по захисту наших економічних інтересів і для того, щоб зробити контрибуцію для безпеки на морі в інтересах організації колективної безпеки на перспективу. Тому ми дуже вдячні цьому колективу, ми сприяли його роботі на Чорному морі, на Азовському морі. До речі, з 2014 року, коли ми працювали тоді, у нас частин на Азовському морі не було, зараз вже є. І морська піхота, і надводні сили, і хлопці працювали там, мали можливість показати, як моряки діють по захисту наших морських рубежів, і показати це нашому населенню. Робота дуже важлива, дуже якісна, ми за це вдячні. І сподіваємося, що дуже скоро ми побачимо її на екранах, побачать її мешканці України і наші кордонні друзі.
Дякую, пане Андрію. Надзвичайно приємно чути, що праця творчих людей має настільки широкий і потужний відгук у глядачів, і що реально допомагає нашим Збройним силам, зокрема Військово-морському флоту України. Це, звісно, радує. Ну, а власне кажучи, хто забезпечував тили знімальної групи, ви вже самі бачите за банером, це Український культурний фонд. І щодо співпраці з цим проектом, нам розповість виконавчий директор УКФ Юлія Федів, будь ласка. Доброго дня усім. Дуже рада бути сьогодні на події, оскільки сьогодні твориться історія, і для Українського культурного фонду завжди велика честь бути присутній уже на презентації результатів підтриманих нами проєктів. І справді Український культурний фонд як державна інституція, яка створена з метою підтримки культури та мистецтва України, вірить в те, що мистецтво є найкращим способом фіксувати події, які відбуваються тут і зараз в українському суспільстві, переосмислювати ті події, які вже відбулися, і дати можливість новим поколінням ознайомлюватися і розуміти, і вивчати українську історію. І кіномистецтво, і телемистецтво, на мою думку, це найкращий спосіб донести цю інформацію широким колам людей не лише в Україні, але й за кордоном, тому що українська історія, на мою думку, ще не настільки досліджена, і нам є ще що переосмислювати, і дуже важливо, щоб різні сфери життя українського суспільства кооперувалися, тому що в сьогоднішньому світі лейтмотивом існування є крос-секторальність, коли мистецтво тісно співпрацює з істориками, тісно співпрацює з представниками суспільних, економічних сфер життя суспільства, в цьому випадку сферою військової справи в Україні. І тому в 2019 році УКФ навіть запустив окрему програму підтримки телекінопродукту від девелопменту до постпродакшену. Загалом ми підтримали близько 420 проєктів цього року, з них близько 120 – це саме кіно- та телепроєкти. І відповідно ми хочемо ще раз наголосити, що кіномистецтво є пріоритетом діяльності УКФ, і ми надіємося, що якраз девелопмент, створений за підтримки УКФ, потім знайде також підтримку не лише зі сторони держави, але також зі сторони приватних донорів, тому що такі продукти є на часі, і вони потребують свого глядача. Да? Тому дуже дякую вам за якісну роботу. І ще раз хочу використати можливість і закликати всіх представників різних секторів культури і мистецтва України, те, що через тиждень ми запускаємо 10 програм Українського культурного фонду, в тому числі програма підтримки аудіовізуального продукту. Подавайтеся на програму Українського культурного фонду. Сьогодні ми бачимо, що все реально, і держава зацікавлена в інвестиціях в культуру і мистецтво. І в 2020 році маю надію, що фільм вийде або на телеекрани, або на телеекрани, або на кіноекрани. І відповідно у 2020 році ми будемо мати ще більше проєктів, якісних проєктів, які знайдуть не лише українського глядача, але й закордонного глядача, тому що потрібно світу розповідати про Україну, про нашу історію, про нашу культуру, тому що ми є сильною державою. І про це мають знати і розуміти всі, хто поруч з нами. Дякую. Дякую всім спікерам. Отже, будь ласка, у кого є які питання до автора ідеї, продюсера, режисера та представника УКФ? Будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Василь Євтушенко. Розкажіть, будь ласка, ще про вашу співпрацю з Українським культурним фондом. Чому саме Український культурний фонд? Чому не Держкіно, наприклад? І в чому відмінності? Дякую. Ну, в першу чергу, ми хотіли би подякувати Українському культурному фонду за довіру, за ту допомогу, яку вони нам надали в реалізації на стадії девелопменту. І ми сподіваємося, що наша співпраця продовжиться у цій не тільки фазі девелопменту, а можливо в допомозі створення майбутнього документального фільму. Давай я перекладу. Що таке фаза девелопменту? Фаза девелопменту, Український культурний фонд наразі, насправді, єдина з нам відомих державних інституцій, хто підтримує проекти на етапі препродакшену. Тобто перед тим, як ми починаємо безпосередньо знімати фільм, потрібно провести вивчення цієї теми, потрібно зняти якісь певні візуальні матеріали для того, щоб далі вже можна було шукати фінансування. Це може бути як приватне, так і державне фінансування, так і, як у випадку з фільмом «Крим, як це було», часткова допомога наших зарубіжних партнерів, які теж активно допомагають Україні. Проєкт, який ми зробили з Українським культурним фондом, дозволив нам написати сценарій цього фільму, що є дуже важливим, тому що ми чули сьогодні двох військових. Дуже важливе для нас завдання – перекласти з військової мови на мову кінематографічну ті важливі справи, які вони роблять. Це насправді потребує досить великої вправності, і для того, щоб бути зрозумілим глядачеві, потрібно бути максимально ясним і в тому, як це подається. По-друге, ми провели вивчення того архівного матеріалу, до якого ми мали доступ, хоча в процесі вже буквально нещодавно з нами зв'язались і виявилось, що є багато насправді матеріалу, який ми там, судячи за все, будемо збирати протягом створення всього фільму, який ми не знаємо, коли вийде, коли ми його зробимо. Але це дуже важливо. Оцей старт, який нам дав Український культурний фонд, це дійсно надзвичайно важливо для будь-якого кінематографічного проєкту. Але для нас в плані флоту це просто неймовірно. Я ще додам до того, що сказав мій колега Константин. Цей початок, те, що ми зараз робимо, це сигнал і для інших колективів кінематографічних, що тему флоту треба піднімати, вона важлива, і тому я думаю, що особистим прикладом і співпрацею з Українським культурним фондом, щоб все ж таки ця тема не залишалася поодинокою і розвивалася, тому я думаю, що так чи інакше все більше митців, не тільки в кінематографічного напрямку, але й художнього, літературного, і інших мистецьких напрямків будуть звертатися саме до теми флоту. Олена Степанюк, «Армія Інформ». У мене декілька запитань. Де відбувалися зйомки фільму? Скільки військових було залучено? Чи планується показ фільму на широких екранах та у школах? І чи побачимо ми в цьому фільмі хоча б деякі історії полонених моряків? Зйомки проходили в Одесі, в Миколаєві і в Маріуполі частково. Тобто ми побували на кораблях, були в військових частинах, в тренувальному центрі. Кількість задіяних осіб підрахувати важко, тому що ми спілкувалися з багатьма людьми. Власне, те, що війшло в тизер, ви вже бачили, це вищий керівний склад, з яким ми спілкувалися. Тобто, я думаю, що ми за цей період, за знімальний підготовчий період, було дуже багато контактів насправді. Це на перше питання. Щодо майбутнього фільму і його можливого показу для широкої аудиторії, так, у нас є досвід показу нашого першого фільму «Крим, як це було», був широкий прокат в кінотеатрах України.
був широкий показ в країнах Європи, саме в 9 європейських країнах, в тому числі в штаб-квартирі НАТО. Тому, зважаючи на попередній досвід, я думаю, що стрічку, яку ми плануємо створити, максимально буде показана на всіх можливих медійних ресурсах, в тому числі і на телебаченні. А щодо полонених моряків, насправді грудень 18-го року – це та відправна точка, коли ми остаточно вирішили робити цей фільм. Тому що ми думали почати фільмувати історію флоту ще з 16-го року, але якось все не могли знайти в собі організаційно можливості там і розуміння, як це можна зробити. Справа в тому, що один з моряків, який був захоплений, це людина, з якою ми особисто добре знайомі. Ми знімали кілька короткометражних фільмів в рамках проєкту «Вавилон-13» про водолазне судно «Почаєв» і ракетний катер «Прилуки». І на одному з цих кораблів в той час служив один з моряків. Насправді це одна з переломних таких і для нас, і я вважаю, і взагалі для українського суспільства точок невідправних, коли громадяни України масово звернулись взагалі до теми військово-морських сил. Несподівано всі там були прикуті до екранів моніторів, гаджетів і почали розуміти, що якби щось відбувається там не те, що вони там собі думали, що море – це вже там небезпечне місце, куди можна приїхати влітку покупатись, а там відбуваються страшні протизаконні дії, і що є ті, хто можуть ці дії, хто може цьому протистояти. А саме український флот, військово-морські сили і загалом Збройні сили України. Тому ця лінія буде в фільмі, як і багато інших ліній. Просто ситуація змінюється динамічно. Те, що ми зараз прописали в сценарії, запланували, можливо, воно так і не буде, ми не знаємо. Так само, як концепція там, реформування флоту в 2014 році і концепція реформування флоту в 2019 році, це дві дуже різні історії, які опираються на сьогодення. От, тому будемо тримати руку на пульсі. Дмитро Левицький, таке питання, точніше, два питання. Одне питання до колективу фільму і питання до культурного фонду. Перше питання. В існуванні флоту, скажімо так, і в вашому фільмі, можливо, чи плануєте ви відобразити, скажімо так, сторону технологічну? Тобто, наскільки я розумію, суспільство не до кінця розуміє потребу українського флоту і навіщо він загалом потрібен. Да? Тобто, провести, чи плануєте ви у своєму фільмі провести певні паралелі між країнами, наприклад, Швецією чи Фінляндією, які мають схожі географічні умови щодо флоту і схоже геополітичне становище. Да? І провести паралелі, як це робиться там і як це можливо зробити у нас. І друге питання щодо, скажімо так, морального аспекту. Наскільки, з останнім часом, скажімо так, ця тема замовчування вже знято я маю на увазі події 92-93 років. Останнім часом вже суспільство більш поінформоване щодо цих подій, але тим не менш, на мою думку, є певні події, певні особи, наприклад, там капітан першого рангу Карпенко, да, його дії, події довкола судна Челікен, да. Дуже на щастя, вже події щодо СКР-112, вони стали відомі більш-менш загалу, але ще великий пласт подій, які з моральної точки зору і з історичної, в паралелі з сьогоденням, як на мене, було б доцільно висвітлити, чи плануєте ви це зробити більш докладно. Тобто там насправді подіях 93-92 років, там дуже багато чого, да, якщо б воно висвітлювалось тоді, ми б не робили б цих помилок у 13-14 роках. От. І питання до культурного фонду. Можливо, я помилився, наскільки я зрозумів, за останній час ви підтримували 120 проєктів відео, так? Таке питання, а який був бюджет кожного проєкту? Тому що, наскільки я розумію, бюджет не гумовий, так? Можливо, доцільно було б сконструктуватися на меншій кількості, але взяти якістю? Дякую.
Я відповім на перше питання. Насправді, одне з наших завдань, яке ми собі ставимо, це пояснити звичайній людині, навіть не та, хто розуміє військово-морські сили, а та, хто просто навіть не має відношення до Збройних сил України, що таке взагалі бойові кораблі, що таке флот і на чому вони виконують свої завдання. Ми будемо намагатись знайти той прийом, який буде максимально доступний для широкого глядача. Я не певен щодо якихось аналогій, тобто, можливо, вони там будуть використані, але це наша ціль, так? Щоб людина подивилась фільм і зрозуміла, що корабель – це не просто шмат металу з комутацією, це в першу чергу екіпаж, люди. Ми хочемо те, що ми, грубо кажучи, відчули самі. Коли ти виходиш в море і розумієш, що від дій трюмного, від дій матроса і від дій офіцера залежить, це абсолютно рівнозначні в поході історії. Для нас дуже важливо передати оце відчуття взагалі військово-морських сил, флоту, цього братерства. Щодо другого, так само, як і в плані реформування нашого флоту, як ви знаєте, базується на стандартах НАТО. І сьогодні був капітан першого рангу Андрій Риженко. Він нам багато разів розказував про цю концепцію, і це та людина, яка може досить доступно пояснити, як це відбувається в інших країнах, або як це відбулось вже в інших країнах. Тому це питання буде висвітлено. Друге питання до нас, якщо можете нагадати. Знакових подій, які, на жаль, українському загалу майже невідомі. Точніше, майже невідомі, да, скажімо так. Я зрозумів. Головна проблема будь-якого екранного твору – це обмеженість в хронометражі. Не можна в фільмі охопити абсолютно все. Подіям 92-96 років ми насправді приділимо дуже велику увагу, тому що, по-перше, досі учасники цих подій, вони все ще служать, багато хто з них. По-друге, в принципі, очевидців, тих, хто був в Севастополі, починаючи з 92-го року, їх дуже багато. Є з ким ці події, грубо кажучи, обговорювати і висвітлювати. Питання в тому, що на нашу думку, цей фільм має спонукати інших митців висвітлювати ці теми. Наприклад, якщо ми беремо загальну історію українського флоту, ми проходимось по певним етапам, дуже важливим подіям і іменам. Ми дуже хотіли б, щоб це підхоплювали інші митці, робили фільми вже більш конкретні, вже більш глибокі. Грубо кажучи, це має бути постійне дослідження, не тільки з точки зору наукової, історичної, так само і мистецької. Ми сподіваємось стати там тим камінчиком, який може цю лавину хоч трошки пустити. То ви праві, інформації про військово-морські сили дуже мало. Розуміння, що таке військово-морські сили, взагалі майже немає. А що відбувалось в Криму в 92-96-му, це темна кімната, в яку майже ніхто не заходить. Тому сподіваємось цю ситуацію виправити. І щодо питання до Українського культурного фонду, загалом цього року на кіно та телепродукти Український культурний фонд витратив 300 мільйонів гривень. Треба пам'ятати, що фінансування кіномистецтва відбувається не лише зі сторони Українського культурного фонду, але також з Держкіно. Відповідно, ми, перш ніж запускати програму Українського культурного фонду, спілкувалися з представниками Держкіно, щоб чітко визначити, які продукти йдуть на фінансування УКФ, а які на фінансування Держкіно. Адже, на відміну від Держкіно, УКФ не може фінансувати проекти, які переходять на наступний рік. Тобто будь-який проєкт, який підтриманий УКФ, він має розпочатися, наприклад, в 2019-му і завершитись в 2019-му році, або той етап, який підтримується Українським культурним фондом. Тому бюджети кожного проєкту
В залежності від лоту, у нас було 5 лотів, тобто це девелопмент, продакшн, це освітні проекти у сфері кіно та телемистецтва і промоція. Заявник, подаючись на програму Українського культурного фонду зі своїм проектом, сам визначав бюджет, який йому потрібен, обґрунтовуючи це в детальному кошторисі. Відповідно, бюджети корелюються від 500 тисяч гривень до 15 мільйонів гривень, в залежності від проекту, чи це продакшн, чи девелопмент, чи постпродакшн. Також у нас всі проекти проходять оцінку експертними радами. Відповідно, у нас в 2019 році був каскадний підхід в оцінці проєктів. Тобто спочатку проєкт оцінюють 2 експерти з галузі, які визначають якраз культурно-мистецьку, суспільну цінність проєкту. Далі обов'язково проєкт проходить фінансовий аудит, тобто в нас є фінансова рада, яка перевіряє доцільність кожної статті витрат кошторису, це до вашого питання. Да. І останнє, звичайно, це проєкти щодо комунікаційної складової, тому що важливо, оскільки це державні кошти, що проєкт не відбувся в шухляду, а про проект знала його цільова аудиторія і загалом, особливо у сфері кіно та телемистецтва, це безпосередній глядач. І, відповідно, якщо протягом 1,5 місяця конкурсу ми отримали 658 проектних заявок. Відповідно, тільки 100 з них, 120, подолало всі етапи відбору, тому вибірка значна. Тому ми маємо надію, що якраз ці 120 проєктів, які пройшли всі етапи відбору зі сторони Українського культурного фонду і отримали високі бали від експертів, вони відбудуться якісно. Ну і сьогодні ми з вами маємо можливість побачити якість і результат підтриманого зі сторони УКФ проєкту. Тому що протягом реалізації колегії проводять моніторинг, тобто ми відвідуємо різні етапи проєкту, ну і звичайно на етапі звітності перевіряємо і якість, і відповідно фінансову складову. І тому є випадки, коли проект не відбувається, тоді кошти повертаються назад в держбюджет. Наприклад, в 2018 році серед 298 підтриманих проєктів, 5 проєктів, на жаль, не відбулося, і кошти були повернуті в держбюджет. Якщо заявник не повертав кошти, ми йшли в суд і, відповідно, також прожили 3 судові процеси з недобросовісними заявниками. Відповідно, система оцінки і моніторингу теж присутня зі сторони Українського культурного фонду. А щодо майбутнього, зараз якраз ми погоджуємо з оновленим міністерством програми фонду на 2020 рік, і є велика ймовірність того, що кіно та телепродукти повноцінно пройдуть на фінансування лише з однієї установи, з Державної агенції з питань кіно мистецтва саме. А за Українським культурним фондом залишиться аудіовізуальний продукт інший, який не включає кіно та телебачення. І, відповідно, можливо, також з цієї точки зору така моносекторальний підхід в контексті державного фінансування наразі є більш доречним, ніж розпорошення між двома інституціями. Хоча тут є різні точки зору, тому що в багатьох країнах присутні 2-3 державні донора, що забезпечує якісну конкуренцію на ринку. Да, але, звичайно, рішення за профільних міністерством. Ми, як Український культурний фонд, готові до обох позицій і завжди будемо залишати можливість кіно- та телемитцям знайти свої програми серед УКФ, тому що аудіовізуальний сектор все рівно залишиться у нас серед 8 секторів, які підтримуються УКФ. Якщо це не буде продакшн, то кіно- та телемитці можуть себе знайти в програмі освітній, відповідно подаючись на програми, які передбачають проведення заходів неформальної, формальної освіти для фахівців. Вони можуть себе знайти в програмах мережі аудиторії з метою створення асоціацій, нетворкінгових мережів і інтеграцію українського кінематографу в європейський міжнародний кінопростір. Це робота з аудиторією, розвиток аудиторії, це заходи з кінограмотності, які якісно відбуваються за кордоном. В нас наразі
вони не настільки активно розвинені, тому що все рівно все сконцентровано в столиці, в великих містах, і представники малих міст України навіть не мають можливості доторкнутися до здобутків українського кіномистецтва. Тому я думаю, такі заходи є теж на часі, і вони обов'язково будуть підтримані зі сторони Українського культурного фонду. Також ще раз наголошую, що інформація про всі проекти, підтримані нами, доступна на сайті УКФ. Наприкінці листопада місяця ми будемо проводити великий звітний захід, де ви зможете, скоро буде на сайті інформація, де саме в Києві, протягом місяця побачити всі продукти за підтримки УКФ, в тому числі кінопродукти. У нас буде окрема кінозала, де можна буде познайомитися з тизерами або вже готовими фільмами, які підтримав УКФ в 2019 році. Дякую. Іван Канівець, скажіть, будь ласка, чи можете ви поділитися концепцією, як ви плануєте прив'язати події історичної давнини до сюжету свого фільму? Дякую. Є кілька варіантів вирішення цього питання. Наразі ми сконцентрувалися на використанні анімації, тому що хроніка того часу її немає. Та, що є, вона була знята в основному пізніше, вже радянськими пропагандистами або кінематографістами, які намагались там знімати про велич радянського флоту, Чорноморської ескадри і так далі. Тому наразі, скоріш за все, це буде вирішено питанням використання анімації, як найбільш доступний для глядача спосіб розкрити цю тему. Плюс, так само використання у фільмі позиції істориків або дослідників того часу, воно просто трошки додасть нам такого історичної достовірності, яка цю анімацію буде підтримувати. От це наразі те, що ми плануємо. Бо в Державному кінофотофону архіві імені Пшеничного є багато матеріалів, які знімала українська студія хронікальних фільмів «Укркінохроніка». Там є фільми за дуже великий проміжок часу, в тому числі там великі картини там 62-го року, наприклад, про парад в Севастополі і Одесі одночасно. Картини, які знімалися з точки зору там комсомольці на Чорноморському флоті і так далі. Але цей матеріал, це вже хронікальний матеріал. Він дає інколи змогу розказати більше про той час, про українців, які служили на Чорноморському флоті, ніж насправді може здаватись за якимись пропагандистськими заголовками там і фразами. Ще, будь ласка, питання. Якщо немає питань, то дякуємо усім, що прийшли. Сподіваюся, що це було цікаво, і будемо разом тримати кулаки за те, щоб фільм відбувся якнайскоріше. Те, що він відбудеться, ми, звісно, не сумніваємося. Хотів ще додати, підписуйтесь на сторінку в Фейсбуці «Український флот. Столітня традиція», так само на YouTube-канал «Докнот Філмс». Можливо, ми туди будемо ще викладати додаткові матеріали. Тому поширюйте, говоріть про це. Для нас дуже важливо, щоб про фільм максимально почали говорити, і ми мали змогу його створити. Дякую.